Не вмієш ще. Інтерв'ю? Не вмієш. Ці кучеряві різдвяні близнюки ще бояться далеко відходити від своєї мами. Обом немає навіть тижня, а кожне важить менше 2 кілограмів. У цій невеличкій стайні вони з'явилися на світ у ніч перед Різдвом. Спочатку пішло більшеньке. Я так думаю, що то буде, напевно, баранчик. А друге трошки менше. Ну, будемо сподіватися, що то є овечка. Ну, але поки що не будемо їх турбувати, тому що вони ще зовсім кволенькі, маленькі, але активно їдять, бавляться. А накружлявшись навколо своєї 5-річної мами, інколи вмощується подрімати. Змучилося, побігало, поїло і вже відпочиває. Перебувати у стайні біля мами ягнятка будуть ще 1.5-2 місяці. Після цього їх переведуть вже до дорослих овець. Саме там ними і зможуть милуватися відвідувачі. Тим часом працівники музею переконують, саме тварини найбільше цікавлять тих, хто приходить сюди на екскурсію. Тому зоокуточок у Шевченківському гаю постійно поповнюють. Цьому тішаться найбільше діти, які приходять сюди до нас. З'явилися фазани, ми для них збудували спеціальний вольєрчик, щоб їм було зручно, такий, який би пасував для музею, з каменя, з дерева. Далі в нас з'явилася косулька нова і ослик. Овече поповнення на різдвяні свята тут стається не вперше. 4 роки тому у цій же стайні народилося ягнятко якраз на святу вечерю. Юлія Девда, Юрій Олійник, Західнет новини.